Мої вітання, шановні телеглядачі. Програма «Тема дня» актуальна на часі. І з вами ведуча Ольга Ткач. Сьогодні ми запросили до нашої студії начальника відділу соціальних допомог управління соціального захисту населення Калузької міськради пані Богдану Галій. В першу чергу, щоб мінімізувати питання телеглядачів, яких виникає чимало, а таку епопею, так звану, ви знаєте, мабуть, пані Богдану, викликало питання процедури отримання субсидій населенням, адже ми знаємо, що з 1 травня тарифи зростають, і кожен із наших глядачів, потенційних ваших наступних клієнтів, вони все ж таки прагнуть якось хоча б зекономити свій сімейний бюджет і отримати бажану субсидію. Тому перше моє запитання до вас, все ж таки акцентом на цій темі, що відомо, що до 15 квітня майже кожна сім'я отримує бланк із заяви щодо отримання субсидій. Як правильно його заповнити, як оформити, щоб не виникало помилок, я запитую вас як фахівця. Дякую, Олю, за запитання. Справді, у одержувачів, потенційних одержувачів житлової субсидії виникає багато питань. І часто люди розгублюються, маючи перед собою цей бланк заяви і декларації, що ж там писати. Хочу сказати, що з 1 травня бланк заяви та декларації для призначення житлової субсидії значно спрощений. Розміщений він на одному аркуші і містить, так би мовити, найважливішу інформацію, найнеобхіднішу для призначення житлової субсидії. Як зазначила пані Оля, практично кожен житель міста забезпечений бланком заяви та декларації. Тож, мабуть, доцільно зупинитися на найбільш таких важливих пунктах, де саме найбільше виникає питань. Заповнюється заява, хочу наголосити, і це такий найбільш важливий момент. Заповнюється заява та декларація особою, яка зареєстрована у житловому приміщенні і на яку відкрито особові рахунки по оплаті за житлово-комунальні послуги. Тобто це не обов'язково повинен бути власник житлового приміщення, але обов'язково повинна бути особа, яка, повторюсь, зареєстрована і на яку відкрито особові рахунки по оплаті. Тобто це може бути і орендар житла. Так. Стосовно орендарів, я думаю, ми зупинимося додатково, бо там певний є нюанс. Отже, ця особа заповнює заяву і декларацію, в якій зазначає прізвище, ім'я по батькові, адресу, обов'язково контактний телефон, бо при нагоді буде можливість, можливо, виникне якась потреба, чи уточнити якусь інформацію, чи зв'язатися з людиною, тому його необхідно зазначити. Паспорт, серія та номер його, дата видачі, ким виданий, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Часто виникає питання, що ж це таке? Це ідентифікаційний код. Простіше, зрозуміліше. Так, це ідентифікаційний код. Його теж обов'язково необхідно зазначити розбірливо, без виправлень. Далі йде колонка, у якій зазначається інформація про види послуг. Це, зокрема, на утримання житлового будинку, централізоване постачання холодної води, водовідведення, газ, електроенергія. Відповідно, зазначається номер особового рахунка. Цей номер можна отримати як з квитанції по оплаті за комунальну послугу ту чи іншу, або із договору надання цієї послуги. Найменування організації, що надає послуги, це ЖЕК, чи водотеплосервіс, чи управління експлуатації газового господарства, чи РЕМ, відповідно до послуги. І графа примітки, там зазначається наявність або відсутність лічильника. Тобто, якщо є лічильник, зазначаємо, є лічильник, немає, відповідно, немає лічильника. Далі йде в нас інформація щодо потреби розгляду поданої заяви на засіданні комісії. Тут я мушу детальніше зупинитися. Власне, в чому ця процедура полягає? Так, які питання розглядаються на комісії?
У випадку, якщо сім'єю протягом 12 місяців перед місяцем звернення за призначенням житлової субсидії здійснено купівлю житлового приміщення чи будь-яких інших товарів довготривалого вжитку на суму понад 50 тисяч гривень, то в такому випадку субсидія не призначається на загальних підставах, а тільки згідно рішення комісії. Це перше, враховуються всі моменти. Я прошу вибачення, що випереджаю запитанням, але чи можливо таке, що коли комісія розгляне, і в тому випадку, якому ви зазначили, що перевищує сума 50 тисяч гривень, все ж таки людина отримає субсидію, чи це виключається? Власне, це питання для того і виноситься на комісію, щоб розглянути всі обставини. Можливо, якщо це була купівля житла і вартість покупки перевищувала 50 тисяч гривень, але це було необхідність, так би мовити, життєва. І тому немає підстав відмовляти у призначенні житлової субсидії. Тобто, в даному випадку комісія буде підходити індивідуально до кожної сім'ї, розглядаючи всі обставини. Тобто, так би мовити, це не є вироком, я так дозволю собі вжити Ні. таке слово. Комісія це ще не означає, що субсидії буде відмовлено, як і не означає, що 100% їй буде призначено. Так. Тому це, власне... Вибачте, що я трішки перервала, продовжуйте, будь ласка. Дякую. Також на комісії може розглядатися питання щодо призначення житлової субсидії на загальну площу житла. Але тут чітко визначено тільки така категорія населення, як непрацездатні одинокі особи, тобто особа, яка або інвалід, або пенсійного віку і зареєстрована за даним житловим приміщенням сама. Оскільки, як відомо, житлова субсидія надається на соціальну норму, і норма, на яку надається субсидія на житлове приміщення, це 13,65 метрів квадратних на одну особу та додатково 35,22 на сім'ю. Тобто, якщо площа житлового приміщення перевищує цю соціальну норму, і це непрацездатна одинока особа, то в такому випадку можна це питання розглянути на комісії і в порядку винятку надати субсидію на загальну площу. Зрозуміло. Також це теж питання часто виникає щодо розгляду на комісії. Якщо у домогосподарстві є засоби обліку, тобто наявні лічильники на воду, газ або електроенергію, і якщо за даною адресою зареєстровані, але не проживають деякі члени сім'ї, то в такому випадку таке питання теж може бути питання щодо призначення житлової субсидії теж може бути розглянуте на комісії, але тут є умови. Тобто дані громадяни повинні проживати в іншій адміністративно-територіальній одиниці. В зв'язку із роботою, навчанням, довготривалим відрядженням, лікуванням або в зв'язку із відбуванням покарання. Тому рішення про призначення субсидії теж приймається комісією, повторюсь, і в випадку предоставлення довідки з місця роботи, навчання чи проживання, чи відбування покарання цих осіб, а також на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов. Ось це такі основні питання, які можуть розглядатися на комісії. Так, на комісії. Тому, якщо у вас одне з таких питань є, відповідно, у заяві зазначається, підкреслюється, цей пункт, так, саме. Прошу розглянути мою заяву відповідними органами або утвореними ними комісією. Далі громадяни надають згоду на обробку персональних даних про сім'ю, доходи, майно, що необхідні для призначення житлової субсидії, та оприлюднення відомостей щодо її призначення. Що це означає? Це означає, що особа дає згоду на обробку персональних даних, тобто на внесення її особових даних до бази даних з метою призначення житлової субсидії. І останній абзац, у разі зміни обставин, які можуть вплинути або на отримання житлової субсидії, це до таких обставин належить зміна у складі сім'ї,
зміни джерел доходу і так далі, вони тут перечислені. Громадяни зобов'язуються протягом місяця повідомити про це управління соціального захисту. Зрозуміло. Я дякую вам, Богдану, за змістовну відповідь. От, власне, як ви зазначили, справді усі дані подавача заяви будуть вказані і внесені в реєстр, і це все буде обліковано. Тому, як наголошують фахівці, краще не приховувати жодних доходів, що потрібно все чесно вказати. Як ви зауважили, комісія – це ще не вирок, тому краще усе вказати так, як воно є. Навіть стверджують, що потрібно вказувати грошові перекази, банківські депозити. Усе це треба вказати у декларації. Зрозуміло, я вам дякую. От, припустімо, ви усе детально пояснили, і людина справді заповнила оцю заяву. Які її наступні дії? Куди вона повинна звертатися? Тому що, на жаль, хоча вже інформовано багато з цього приводу, але все ж у населення виникає багато запитань. Що робити далі? Тому що існують у нас і в місті, і в районі так звані ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Дехто запитує, чи може він подати свою заяву туди. Існує інформація, що усі довідки збирають соцзабеси. Все ж таки, ви, будь ласка, акцентуйте, що робити далі людині, як вона вже зробила перший пункт, виконала нашої розмови. Якщо ви не заперечуєте, я би ще хотіла зупинитися трошки на декларації. Будь ласка, ми саме тому вас і покликали сьогодні, щоб мінімізувати оці такі глибокі питання, що виникають від населення. Дякую. Ще окрім заяви для призначення субсидії, обов'язково заповнюється декларація про доходи і витрати осіб, які звертаються за призначенням житлової субсидії. Тут теж особливих труднощів не мало би виникати, але тим не менше зупинимось на ній. Зазначається прізвище, ім'я по батькові, як я вже зазначала, особа, яка зареєстрована, на яку відкрито особові рахунки, тобто тієї ж, що і заява, тобто однією особою заповнюється і заява, і декларація. Зазначається загальна площа, кількість зареєстрованих і особи, які зареєстровані, а для орендарів – особи, які фактично проживають. Тобто часто виникає питання «фактично проживають», тобто чи можуть люди реєструвати, зазначати у декларації тих осіб, які фактично проживають. Як я вже наголошувала, субсидія – це тим, призначається тим особам, які зареєстровані. А стосовно поняття «фактично проживають», то воно застосовується до осіб, які орендують житлове приміщення, тобто мають офіційно оформлений договір оренди житлового приміщення і на яких теж на підставі власне договору оренди відкриті особові рахунки по оплаті за житлово-комунальні послуги. Тому і надалі, коли в декларації зустрічаються такі поняття, як фактично проживають, то воно стосується тих осіб, які мають договір оренди житлового приміщення. Отже, в декларації зазначається прізвище, ім'я по батькові всіх зареєстрованих у житловому приміщенні, дата народження, реєстраційний номер облікової картки – це ідентифікаційний код і примітка в примітці. У випадку, якщо хтось проживає в іншій адміністративно-територіальній одиниці, то в цій примітці, власне, і потрібно зазначити, що, наприклад, син часто буває таке, працює, проживає в Івано-Франківську, значить, зазначаємо. Син проживає місто Івано-Франківськ. Відповідно до заяви і декларації долучається довідка. Зазначається, що цю заяву необхідно розглядати на комісії, і тоді далі воно вже йде по процедурі. Розділ другий містить в собі інформацію про доходи. Доходи декларуються за попередній рік, тобто з 1 січня 2014 року до 31 грудня 2014 року. В такому випадку, тобто якщо доходи декларуються за цілий 2014 рік, жодних довідок про доходи до заяви та декларації долучати не потрібно. Проте громадянам дали право вибору. Можна також декларувати доходи за попередні 6 місяців, тобто за 6 місяців, що передують місяцю звернення за житловою субсидією. В такому випадку в декларації зазначається цей період. Візьмемо, до прикладу, звернення надходить у травні місяці. Відповідно, декларуються доходи з 1 листопада 2014 року до 30 квітня 2015 року. І в такому випадку до заяви і декларації долучаються довідки про доходи всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб за цей період. Які доходи необхідно тут зазначати? Враховуються всі грошові доходи, а також відсотки від депозитів,
пенсія, стипендія, допомога по безробіттю, заробітна плата. Тут хочу наголосити, що заробітна плата враховується без урахування податку з доходу фізичних осіб. Всі інші відрахування до уваги беруться. Тому тільки не враховується, ще раз кажу, податок з доходу фізичних осіб. Тобто всі надходження грошові сім'ї, які є на даний момент. Так, які є на даний момент за цей період. Тому в розділі другому прізвище, ім'я по батькові, вид доходу, сума доходу за період, за який декларується дохід, і джерело доходу, тобто зазначаємо установу, де працює людина, або якщо це навчальний заклад, це повну назву навчального закладу, наприклад, університет імені Стефаника, місто Івано-Франківськ. І так, якщо це центр зайнятості, допомога по безробіттю, значить, відповідно, центр зайнятості і так далі. Розділ третій містить інформацію про витрати на придбання майна, яке здійснено протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії. Тобто, якщо звертаємося за субсидію у травні місяці, відповідно враховується період з 1 травня 2014 року по 30 квітня 2015 року. Тобто, чи сім'єю здійснювалася купівля протягом цього періоду. Якщо так, відповідно зазначається вид придбаного майна, вартість, дата здійснення купівлі або оплати послуг. І в такому випадку теж сім'я має право претендувати на призначення житлової субсидії згідно рішення комісії. Далі, останній абзац, громадяни інформуються, так, що вони несуть відповідальність за всю повноту та правдивість наведеної інформації про доходи. Хочу наголосити, що у випадку подання недостовірної інформації або приховування інформації про якісь доходи, то у випадку виявлення такого факту громадяни зобов'язані будуть повернути суму наданих їм житлових субсидій у подвійному розмірі. Тому, щоб уникнути таких інцидентів, дуже прикрих, прошу, просто прошу, віднестися інформацію так, подавати відповідально. Тому що, я думаю, нікому не на користь буде, якщо хотівши зекономити меншу суму, потім витратиш у два рази більше. Так, так. Далі зазначається підпис і дата. Дата зазначається починаючи з травня місяця, оскільки цей отримали оцей бланк в травні місяці. Тобто отримали з 1 травня квітні, вже буде. Проте постанова за тобто субсидія за спрощеною заявою та декларацією призначається з травня місяця, тому дата проставляється травнева. Стосовно вашого запитання, що робити далі? Робити? Ось ми це все заповнили. Що ж, так, які люди наші заповнили, озброїлися оцим усім, так, і що так їм далі робити? Наші подальші дії. Значить, заяву і декларацію громадянин, який заповнив, може подати її безпосередньо, подати особисто до управління соціального захисту населення міської ради за адресою вулиця Євшина, 9, кабінет 109-110. При собі обов'язково мати паспорт, ну і заповнені бланки. Для спрощення, з метою уникнення черг, громадянам надано право надсилати заповнені заяви та декларації поштою, теж за зазначеною мною адресою. Тоді ці заяви, які надійшли поштою, будуть так само ж опрацьовуватися нами, як і ті, які ми отримали безпосередньо в управлінні. Стосовно прийому заяв центрами по наданню адмінпослуг. На даний час заяви і декларації центрами не приймаються, тобто передбачено тільки, що приймається безпосередньо або управлінням праці, управлінням соціального захисту або поштою. Проте в центрі по наданню адмінпослуг можна отримати вичерпну інформацію з цього приводу. Так, так, як і заповнити заяву, і декларацію, і так далі. Тобто інформацію можна отримати також і у управліннях, у житлово-експлуатаційних організаціях, тобто по ЖЕКах, водотеплосервісі, ми передали взірці заповнених заяв і декларацій їм і інструкції. Також відповідна інформація є на стендах нашого управління, на офіційній сторінці
міської ради, тобто на веб-сторінці, а також на сторінці у Facebook управління соцзахисту. Тобто інформацію за бажанням можна отримати вичерпну і достатню у зазначених вами джерелах. Я думаю, що це більш ніж достатньо. І дякую вам, пані Богдано, за змістовну розмову. Принаймні, мені усе зрозуміло. Я сподіваюся, що нашим глядачам також. А в разі, якщо запитання все ж таки виникатимуть, було нижче названо і адресу, і якісь контактні телефони, можливо, що люди звертатимуться. Хоча, я думаю, зараз уже і так звертаються до вас більш ніж досталь наших мешканців, тому що коридори заповнені. І, власне, ми сьогодні і запросили вас до нашої студії, щоб ці питання згуртувати, мінімізувати. Я намагалася сьогодні сформувати найактуальніші запитання наших глядачів. Я вам дякую за відповіді. Дякую. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай вам щастить. В першу чергу бажаю добробуту вашим сім'ям і, звичайно ж, усім нам довгоочікуваного миру. Побачимось.